вечора. На каналі «Віта час новин». Наші репортери готові розказати про події вівторка 25 березня. Тож, яким був день сьогоднішній, дивіться за мить. У П'ятничанському лісі вирубають дерева. Роботу швидких допомог області регулюватимуть у централізованій диспетчерській. У Вінниці затримали двох молодиків, які напали на таксиста. У Вінниці проходить всеукраїнська олімпіада з хімії. Новинами з Криму традиційно розпочинаємо наш випуск. Українська влада нарешті визначилась. Міністр оборони Ігор Тенюх повідомив у Верховній Раді. Ведуть переговори із росіянами про виведення з Криму військових разом з технікою. Попередніх домовленостей досягли вчора на рівні начальників генеральних штабів. Тепер погоджують механізми. В першу чергу розробляють план передислокації військових частин, виведення з півострова особового складу і озброєння, техніки, засобів ППО, кораблів та матеріально-технічних засобів. За словами міністра, це допоможе, цитата, «зберегти ядро військово-морських сил, озброєння та військову техніку для подальшого підвищення обороноздатності держави». Вартість армійського майна у Криму оцінюють майже в 11,5 мільярдів гривень, а обсяг боєприпасів – у 36 тисяч тонн. Ця інформація стала останньою для Ігоря Тенюха на посаді міністра оборони. Верховна Рада прийняла його заяву про відставку. Натомість дослухалася до пропозиції ВО президента Олександра Турчинова – віддати командування Збройними силами України генерал-полковнику Михайлу Ковалю. Саме його нещодавно викрали в Криму. Михайло Коваль, 58 років, родом із міста Ізяслав, на Хмельниччині. Закінчив Кам'янець-Подільське вище військово-інженерне командне училище, військову академію імені Фрунзе, академію Збройних сил України. Служив у повітряно-десантній дивізії, парашутно-десантному полку, перебував на командних посадах. У 1997-1999 роках начальник штабу, командир танкової дивізії армійського корпусу Північного оперативного командування. Із 2003 року на посаді першого заступника голови Державної прикордонної служби України, нагороджений орденом за службу батьківщині у Збройних силах СРСР, 9 медалями, відзнакою Міноборони «Доблесть і честь». Із новим міністром оборони українські військові пов'язують великі сподівання. Чекають більш рішучих та своєчасних рішень щодо ситуації в Криму. Як відомо, сьогодні в бухті Донузлав серед захоплених кораблів і корвет «Вінниця». На його палубі з суботи хазяйнують російські морпіхи. Але частина команди разом з командиром забарикодувалась на нижній палубі. Скільки там моряків – невідомо. Ми постійно спілкуємось із членами команди, але сьогодні вони відмовились сказати будь-що про ситуацію на кораблі. Мовляв, для власної безпеки. Щоправда, прислали відео, як захоплювали Вінницю росіяни. Далі не коментуємо. Починає штурм. Обрубили кінці, понесло на Чернігів, але вплотную не понесло. Бук з носа підходить. Я навіть загерметизувався, носовий настройки повністю закрився, зав'язався. Пусть виносять, що хочуть робити. Йдуть сюди. Товарищ командир, они сейчас по правому борту, вот они готовятся по леерам лезть. Пусть лезут, блин. Ты смотри, как видишь, что они сюда забираются, начинают выламывать. Вот этот люк, знаешь, как закрывается? Найду. Они уже пробираются, товарищ командир. Пытаются открыть пост наводки РБУ. На сигнальный пока не лезут. Все уже здесь на сигнальном. До подій вінницьких. У голови Вінницької держадміністрації новий перший заступник. Ним все ж таки призначили Андрія Гишка. Представляв свого помічника особисто губернатор Анатолій Олійник. Нагадаємо, до цього Гишко очолював департамент регіонального економічного розвитку. Нині він також відповідатиме за економічний та фінансові блоки, опікуватиметься міжнародними відносинами, будівництвом, житлово-комунальну сферу та транспортом. На запитання, чи не боїться брати кермо влади у руки в тепер, я розумію, що всім не догодиш. Да, це немає в світі, напевно, такої людини, яка б догодила всім. Тому все може бути.
Я розумію, що можуть бути тут невдоволені, можуть бути там, не знаю, там люди чи з однієї партії, чи з другої партії, тому що дійсно кожна людина має якісь свої погляди. У нас є в українців взагалі така приказка, що між двох українців три гетьмани. Да? Тому все може бути, я не виключаю такого варіанту. Але те, що стосується моєї роботи, я думаю, що 7 років на посаді начальника управління, перед цим 3 роки заступником, ну от якби 10 років. Я думаю, що громадськість, якби були якісь такі зауваження, вони вже їх би висловлювали. А в цей час у місті прагнуть залучити до управління жителів. У Вінниці розвивають електронне врядування. Новий підхід покликаний зробити систему більш прозорою та доступною. Згодом досвід вінничан передаватимуть як естафету іншим регіонам країни. Електронне врядування – це в першу чергу сучасні комунікативні технології для спілкування влади та міста. Частково е-урядування у Вінниці вже працює. Цього року стартує ще один пілотний проєкт «Прозоре місто». За основу взяли словацький досвід. Модель дозволить городянам через інтернет контролювати усі дії влади. Саме з допомогою електронного самоврядування і участі громадян в управлінні процесами різними досягається досить такий складний, як боротьба з корупцією. Чому? Тому що коли громадяни зможуть здійснити контроль за тим, як працюють чиновники, входити до баз даних, подивитися, чим вони займаються, які приймають рішення, це з одного боку прозорість влади, з іншого боку, це звужується можливість у чиновників здійснювати якісь певні корупційні діяння, тому це дуже важливо. А у Центрі медицини катастроф контролюватимуть роботу бригад швидких. Вже за місяць там запрацює централізована диспетчерська служба. Вона і направлятиме медиків до хворого. Спеціальне обладнання для цього закупили минулого року. Далі у матеріалі Оксани Святенко. Оперативно-диспетчерська служба, яка регулюватиме роботу по всій області, незабаром запрацює у Центрі медицини катастроф. Вже на цьому тижні до Вінниці обіцяють доставити спеціально придбане обладнання. Обладнання було закуплене в минулому році, вартість обладнання 10 мільйонів гривень. Ми розраховуємо, що перша поставка обладнання прийде найближчим часом. Спочатку для відпрацювання і роботи оперативно-диспетчерської ми охватимо місто, це перший етап, а другий етап – це всю Вінницьку область. В обладнання входить серверне обладнання, обладнання диспетчерських, це ми плануємо 13 робочих місць тут і 6 робочих місць по області. В это входит GPS-трекеры и GPS-оборудование для каждого автомобиля. Это 165 автомобилей по области. И для каждого врача скорой помощи планшет. Інформацію, що надходитиме до центру, спочатку оброблятимуть, а потім зберігатимуть на сервері. З нею працюватиме дві групи диспетчерів. Одні прийматимуть виклик, інші координуватимуть бригади швидких. На все виділяють не більше 2 хвилин. Диспетчер направлений. Видит, откуда поступил вызов на карте, на одном из мониторов. На другом мониторе он видит бригады, которые в зоне его обслуживания находятся, и не только его районов, а и соседние. И может направить бригаду скорой помощи ближайшую к пациенту. До пацієнта карета швидкої повинна прибути за 10 хвилин. Це у місті та 20 у селі. Якщо ж лікарям знадобиться консультація колег, вони зможуть прямо з машини влаштувати консиліум. Скайп – це банальний пример. От цей аналог такий же. Тобто, ну, крім відеоінформації, передається ще служебна інформація, яка знімається з кардіографів, знімається з, допустим, рентген-апаратури, з УЗІ-апаратів, з тих же КТ, МРТ-апаратів, які можуть передаватися. И сразу же здесь консультации. Мы здесь консилиум, допустим, несколько врачей, специалистов. Нужна операция, не нужно, пока едут специалисты туда. Аналогів в Україні центр не матиме. Це пілотний проект, розпочатий майже 2 роки тому. Я думаю, що ми правильно приймаємо сьогодні рішення, що негайно підтверджуємо правильність і порядковість наших рухів по його завершенню. І все, що стосується фінансування, навіть вкрай непростий час. От Сергій Віталійович це чує. Ми кожного дня будемо спілкуватися для того, щоб ми цей проект завершили. Оперативна диспетчерська служба запрацює, як тільки встановлять нове обладнання. У центрі кажуть, на це піде місяць-півтора. Оксана Святенко, Олександр Малий. Новини телеканал «Віта».
Рухаємось далі. У П'ятничанському лісі вирубають дерева. У господарстві запевняються санітарна чистка. Посохлі ялини пожежонебезпечні, а поруч – приватний сектор. Але у міській громаді насторога. Замість лісу виростуть маєтки. Правду шукала наша репортерка Ростислава Зарубінська. Кілька тижнів тому на цьому місці росли переважно ялини. Сьогодні на 6 гектарах лісопарку біля масиву «П'ятничанська дача» залишилися пеньки та кубки спаленого гілля. Для чого почали вирізати дерева, зацікавило представників Народної самооборони. Патрулювання сумісно разом з екіпажами ГАІ. Тобто було побачено, що тут вирубується ліс. З приводу цього інциденту було звернено до працівників прокуратури та працівників внутрішніх справ. Зараз ми з'ясуємо ситуацію, чи є належні документи, які надають право вирубувати ліс, іменно загальну цю ділянку. Тоді вже змушений буду розібратися, чи правомірно, чи неправомірно виконуються іменно корупні роботи. Вирубка дерев санкціонована та робиться для оздоровлення лісу, запевняють лісничі. Ялини, що росли на цій ділянці, на 95% посохли. Тож, кажуть, це становило небезпеку для мешканців приватного сектору. А ви подивіться на дерева, які вони, це хвоя жовта. Хвоя жовта нападає, прямо стояти тут на цьому насадженні, і зверху падає зелена хвоя. Кори немає зовсім, кора вся впала. Шкідник, до якої степені заселився, що навіть він, кора, яка там була, кора вся впала. Почалась весна, суха трав'яна рослинність, суха хвоя, може бути загорання і може бути непередбачений наслідок. Друге, те, що люди йдуть відпочивати в ліс сьогодні, є небезпека травмування людей. Дерево сухе, може впасти гілка, може впасти саме дерево безпосередньо від пориву вітру. Так що є в першу чергу ці фактори спричинили цю рубку. Те, що зрублені ялини були посохшими, підтверджують і місцеві мешканці. Тож дії лісників схвалюють. Там, он бачите, який ліс, кора. Вся обсипалася кора. Вона сипалася. Просто як то її хтось обчищав. Ми стої поставали, дивилися, що ж робиться з цим лісом. Нігде. Нікого. Сережа приїжджав лісник. Я кажу, Сережа, що? Він каже, будемо, мабуть, вже різати, буде ж указ, що будемо різати цей ліс. Бо я кажу, Сережа, цей ліс треба уніштожати, подивися, вже йолки сохнуть. Все. Вітер як повіяв. Тут же постійно падали ці йолки. Рішення про суцільну санітарну рубку на цій ділянці прийняли ще в минулому році, стверджують у Вінницькому лісгоспі. Все було погоджено та підписано. На дану ділянку є всі необхідні документи, всі висновки комісії, які були залучені на цю ділянку для того, щоб провести тут рубку. В грудні місяці тут було телебачення, були представники лісозахисту, зокрема директор підприємства «Лісозахист». Ми ставили до відома громадськість, ставили до відома правоохоронні органи, що тут пройшло всихання ялин. Загальна площа цієї ділянки 13,5 гектарів, але в рубку зараз відведено 8,2 гектара, тому що далі ще поки що масового всихання немає. Те, що вирубка є законною, головний лісничий підтвердив і народним самооборонцям. Надав всі необхідні документи. В даному лісорубному квитку знаходиться місце знаходження ділянки, тобто квартал, вийде площа, за обов'язково зазначається, і кількість деревини, яка має бути зрублена. Ділова, дров'яна, взагалі ліквідна маса, яка йде по ділянці, і таксова вартість деревини. На підставі цього акту ця комісія була призначена, вона обстежила дане насадження, тут його характеристика є повністю, скільки років, скільки висота, скільки діаметр, скільки запас, що сталося з цим насадженням, які висновки і відповідно всі підписи всіх членів комісії. Дякую вам за співпрацю. До побачення. В обласному управлінні лісового та мисливського господарства переконують, на зачищеній ділянці виросте новий ліс, а не маєтки. Висаджувати молоді дубки почнуть вже за кілька тижнів. З усією відповідальністю лісівники заявляють, на цій ділянці П'ятничанська дача обов'язково в найближчі дні, тижні буде рости новий ліс. Якщо ми приберемо цю ділянку відповідно до наукових вимог і наукових обґрунтувань. Та все ж ділянка має перебувати під пильною увагою громадськості, вважають у мерії. Народний контроль стане запорукою того, що місце вирубки не забудують. Безумовно, то, що там вже ліс вирубили, ті дерева, які вирубили, їх вже на місце не відновиш. Але громадськість повинна докласти зусиль для того, щоб проконтролювати, щоб були посаджені нові дерева, щоб ліс був відновлений, а не було якесь там будівництво. Повністю все під контролем, тобто будуть розвідка працювати, ми будемо також приймати активну участь у посадженні. Хай посадять молоді дерево, хай росте молоде. Так як он там теж за дачами, теж там вирізали все ж дерево, граби вирізали, дуби вирізали, ясени вирізали, посадили, там вже
от такого росту дубки. Там липа росте, там горіх росте. Наразі на ділянці готують ґрунт для посадки дерев. За словами лісників, робиться це за технологічною картою. Висаджувати ялину тут вже не будуть, адже вона висихає через брак вологи. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта». Міліція затримала двох чоловіків, яких підозрюють у нападі на таксиста. Інцидент між пасажирами та водієм стався близько 8 вечора біля супермаркету на Чехова кілька тижнів тому. Два хлопці сіли у машину та попросили відвезти до гаражного кооперативу на Складській. Коли ж приїхали, замість плати за роботу, водій отримав удари ножем. Нападники втекли. Закривавленого чоловіка побачили перехожі і викликали міліцію. Ірина Дідух продовжує. Неподалік місця злочину чергували інспектори міліції. Вони помітили двох чоловіків, схожих на тих, що були описані в орієнтуванні. На вимогу пред'явити документи один з хлопців накивав п'ятами. Дані особи були мокрі, одяг був брудний від того, що вони втікаючи перебігали через річку. При затриманні дані особи зізналися у вчиненні злочину. Один з нападників розповів, його цікавили гроші таксиста. Раніше судимий 20-річний молодик на справу прихопив ще й неповнолітнього двоюрідного брата. Але той, каже, про наміри старшого нічого не знав. Сів машину з ним на остановці. Сказав, що треба їхати на гаражі. Коли приїхали на місце, наніс ножове ранення в область живота. Пораненого таксиста вкрай важкому стані доправили до лікарні. В нього була внутрішня кровотеча, проникаючи рани в живіт, груди та обличчя. Хворий був оперативно прооперований, одразу, коли приїхав, хворого доставили до лікарні. Зараз стан хворого важкий, стабільний. Підозрювані у скоєнні нападу перебувають під арештом. Їм загрожує позбавлення волі до 15 років. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». У Вінниці змагаються хіміки. На Всеукраїнську олімпіаду з'їхались понад 150 школярів. Вінницьку область представляє збірна з Гайсена, Хмільника та Вінниці. Юні хіміки проводять досліди та захищають свої рішення теоретично. За науковими змаганнями спостерігав наш репортер Вадим Потатуєв. Йому слово. Вже два дні ці юні послідовники Менділєєва намагаються з'ясувати, хто з них кращий знавець хімії. Для багатьох Всеукраїнська олімпіада дебютна. Одним з таких є Андрій Кірсанов, восьмикласник 7-ї школи ліцею. Хімією хлопець вперше захопився, коли батьки подарували йому набір для дослідів. Тоді предмет в школі ще не викладали. В школі у нас рідко проходять лабораторні, а тут так у глобальному масштабі так інтересно на качественні реакції. Мені подобається це. Таких, як Андрій, на олімпіаду до Вінниці з'їхалось майже 150 школярів. Немає тільки команд з Криму і Сімферополя. Аби провести експериментальний тур змагань, кожному з них необхідно спеціальне робоче місце, обладнання та реактиви. Якщо з останніми допомогли спонсори, то хімічний посуд для олімпіади збирали чи не по всіх навчальних закладах міста. Нам треба було зібрати 50 бутилочок, це 500 штук. Бутилочок на 100, на 50 мл, по 500 штук. Пробірка тримачів, їх було треба зібрати біля 100. Штативів 80, колби конічних 450. Тобто це дуже велика кількість хімічного обладнання. Визначати переможців журі буде за міжнародними стандартами. Це означає, що юних хіміків не обмежують у способах та методах вирішення завдань. Оцінювання завдань, воно формалізовано, тобто ми оцінюємо саме результати того, що роблять діти, не розглядаючи принциповість їхнього підходу до розв'язку завдань. Тобто дитина може проявити оригінальність, якийсь оригінальний підхід знайти до вирішення певного завдання, але все одно воно буде оцінене в максимальний бал. Вісімку фіналістів журі оголосить 27 березня. З них оберуть 4 учасників міжнародної олімпіади з хімії. Честь України вони будуть захищати у липні у В'єтнамі. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, Володимир Гіряєнко, телеканал «Віта». А педагоги України, Естонії, Польщі, Словакії та Грузії змагалися за найкращі результати в галузі освіти. Золото 5-ї міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2014» здобули 14 навчальних закладів та садочків Вінниччини. Конкурс відбувався у виставковому центрі «Київ-Експо-Плаза». Учасники ділилися своїми ідеями щодо підвищення рівня освіти. На загал представили понад 700 робіт. Серед призерів – Вінницька гуманітарна гімназія номер 1. Колектив школи запропонував нові
новітні шляхи виховання та навчання обдарованих дітей. Педагоги гімназії переконані, маленькі розумники потребують особливого підходу. Методики вчителів першої школи стали кращими з понад 400 конкурсних робіт у номінації «Педагогічна майстерність, домінанта професійної дії вчителя». Перше, моральне такі от піднесення настрою колективу, що ми кращі, що ми визначені серед 700 закладів такої медалі нагороди. Значить, ми йдемо і рухаємося в правильному напрямку щодо наукової організації праці. Ми досліджуємо, що таке обдарована дитина, це свого роду деякі мірі відхилення від норми. Позитивне відхилення від норми. І ось ці проблеми, що таке? Це лідер. Він попереду, але він один. Іноді ускладнюються стосунки з однолітками, з тими ж педагогами, з якими конкурує такий розумний учень за увагу і авторитет. Щоб уникнути цих проблем, як потрібно будувати свої партнерські стосунки вчителя і учня, як не нашкодити талановитій дитині. На цьому у мене все. Завтра свіжа порція новин, їхній час незмінний, 19.00, не пропустіть. На екрані ви бачите адресу ресурсу, там шукаєте все цікаве. Прогноз погоди далі, бережіть себе. 26 березня у Вінниці вночі та вдень мінлива хмарність, місцями дощ, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 3, плюс 8, вдень плюс 14, плюс 19.